Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Бачу днями рекламу в Фейсбуці. Неймовірні знижки від МАУ, це авіакомпанія олігарха Ігоря Коломойського. Неймовірні знижки. Івано-Франківськ злітати туди-назад – $315. Вдумайтесь, $315 – це вони називають неймовірно низькою ціною. Це 8 тисяч гривень, навіть більше. Де в нормальних людей знайдуться гроші літати так дорого? І більшість громадян України, яким часто треба долати в межах нашої великої держави відстані, вони вимушені чи їхати машиною, чи їхати потягом. Ситуація, коли переліт був би зручнішим. У нас сьогодні, коли в всьому світі завдяки лоукост-компаніям може світ дуже легко людям пересуватися і це доступно, то у нас це привілегія тих людей, яких є великі фінансові можливості. В більшості громадян України таких можливостей немає. Чому? Тому що монополісти за сприяння української влади фактично захопили цей ринок. За рахунок цього у більшості українців немає можливості дешево літати, натомість мільйони доларів, вдумайтесь, мільйони доларів кожного дня олігарх Коломойський заробляє, за рахунок чого фінансує, наприклад, часто гостю його вілли в Женеві Юлії Тимошенко, якої на роботі немає, як і не було минулого пленарного тижня, і вся країна бачила, як вона летіла. Тимошенко є гроші летіти бізнес-класом МАУ Женеву. Більшості українців немає. Чому? Треба віддати належне. Чинний міністр інфраструктури Володимир Володимирович Омелян робить це для того, щоб лоукост-компанії заходили в Україну. Монополіст Коломойський і влада, яка йому сприяє, по суті, це блокують. Вдумайтесь просто про цифри і порівняйте. Чому в державах, які є нашими сусідами, в Польщі, в Білорусі навіть, в Румунії, в Словаччині, в Угорщині, в Туреччині, в Молдові навіть, є у більшості громадян можливість літати дешево лоукостами, а в українців такої можливості немає. Ми що, люди якісь другого сорту? З 1993 року, відколи з'явилася перша лоукост-компанія Southwest Effect, в більшості людей в світі, в цивілізованих країнах, є можливість літати дешево. В українців такої можливості немає. Якщо в цивілізованих країнах лоукости на 70% створюють новий пасажиропотік, якщо коли з'являються лоукост-компанії на ринку, зростає конкуренція, і ті компанії, які було до, вимушені знижувати ціни, які вони мали до того, і покращувати якість, то в нас такого немає. Радикальна партія вимагає від влади не сприяти корупційним монополіям, якою є компанія Коломойського, і дати можливість українцям дешево літати. Дякую. Будь ласка, наступний виступаючий – народний депутат Міщенко.